ефірі «День за днем» у студії Анна Колівошко. Доброго вечора. Сьогодні у випуску говоримо про таке. Без права на щеплення. У Кропивницькому немає вакцини від кору ні у поліклініках, ні в аптеках. За освітою до Англії. В обласному центрі відбирають школярів на безкоштовне навчання у Великобританії. Доступні стародруки. Рідкісні рукописи можна побачити у бібліотеці Чижевського у Кропивницькому. Далі детальніше. Вакцин від кору у Кропивницькому немає. Про це повідомила начальник міського управління охорони здоров'я Оксана Макарук. Через великий попит вакцини закінчилися у поліклініках і зникли з вільного продажу. Дефіцит пов'язаний зі спалахом хвороби в країні. Люди масово почали робити щеплення, однак вже цього тижня обласний центр має шанс отримати додаткові дози вакцини від кору. Область має отримати додатково 2 тисячі доз шляхом перерозподілу з інших регіонів. Відбудеться розподіл і так говорять, що на цьому тижні ми якусь певну кількість доз вакцини проти кору отримаємо. Три освітні заклади області оснастять сучасними системами опалення за рахунок приватних інвесторів. Це передбачено угодами, укладеними у рамках закону про енергомодернізацію. Про це повідомив директор департаменту інфраструктури і промисловості ОДА Олександр Корнюша. Нове обладнання встановлять у Кропивницькому та Олександрійському відділеннях гімназії-інтернату, школа мистецтв та Олександрійському коледжі культури та мистецтв. Опалюватись заклади будуть електричними котлами. Це дозволить вже з наступного опалювального сезону економити на платі за тепло до 55%. Частина зекономлених коштів буде повертатися інвестору. Обсяг інвестицій складе близько 2 мільйонів гривень. У майбутньому інвестори планують встановити на будівлях цих закладів і сонячні панелі. Долучитися до програми енергосервісу можуть усі комунальні заклади області. Особливістю енергосервісу є те, що не витрачається жодної державної копійки, а по закінченню терміну дії договору все встановлене обладнання переходить у власність замовника – будівлі енергодоговору, тобто у комунальну власність області. На Кіровоградщині планують створити 54 об'єднані територіальні громади. Це передбачено перспективним планом формування громад, який нині перебуває на експертизі у Кабінеті міністрів. Про це повідомила начальник управління регіонального розвитку, містобудування та архітектури ОДА Вікторія Кулікова. Нині в області вже утворено 16 ОТГ. У 13 з них вже відбулися вибори і вони працюють. Ще в трьох громадах на призначення виборів тільки чекають. За минулий рік об'єднані громади області отримали з держбюджету 19 мільйонів гривень на формування інфраструктури. Лідером у створенні ОТГ є Кіровоградський район. Тут утворено 5 громад, у 12 районах немає жодної. При кожному районі в нас утворена робоча група щодо формування перспективного плану. Ми просимо посилити роботу цієї групи, створити відповідні плани дій на рік, відвідати кожну територію, ані кабінети сільських голів відповідної ради. Реформа розрахована на людей, а не на чиновників. Чиновники її зобов'язані виконувати. Центральний сквер може повернутися до комунальної власності міста. Про це заявив очільник Кропивницького Андрій Райкович. Він ініціює повернення цієї території громаді міста, запевняє, що хоче навести там лад. Облаштувати нові доріжки, встановити лавки, створити нові клумби. Нині все на стадії переговорів. Нагадаємо, сквер у 2006 році віддали в оренду на 49 років. У 2012-му міська рада вже намагалася розірвати договір оренди, але суди програли. Ставою для звернення до суду це було нецільове використання земельної ділянки, взагалі фактично не використання за умовами договору, оскільки не було розміщено такого комплексу як сквер. Використання було фактично земельної ділянки і не змінювалася та земельна ділянка в своїх візуальних ознаках. Покриття не змінювалось, про те, що відбувалося розміщення в сквері центральному інших суб'єктів без погодження з нами. Такі от результати станом на сьогодні. У Кропивницькому встановили урни для використаних наркозалежними шприців. Поки у місті їх 4. Це зробили для того, щоб зменшити випадки побутового інфікування серед жителів на ВІЛ та гепатити. Де встановлені бокси та чи буде їх більше, дізнавалася Віра Шестакова.
Головна мета встановлення боксів у Кропивницькому – захист людей від небезпечних хвороб, розповідає керівник фонду повернення до життя Олександр Остапов. Головною метою встановлення боксів було це зменшення негативних наслідків від споживачів ін'єкційних наркотиків, які всі ми бачимо у своїх під'їздах, на дитячих майданчиках і в інших публічних містах. Для того, щоб ВІЛ менше поширювався серед цих людей, а потім проникав в суспільство гепатит С та інші небезпечні соціальні хвороби. Самі урни виготовлені з заліза. Отвір має 50 мм в діаметрі та закритий різаною гумою, щоб використані шприци не могли дістати інші люди. Загалом у Кропивницькому планують встановити 16 боксів, куди наркозалежні зможуть анонімно викидати використані шприці. Поки їх 4. Головна проблема встановлення цих боксів – це те, що власники будівель різних форм власності, крім державних, вони проти встановлення. Вони чомусь думають, що якщо тут буде бокс висіти, значить тут буде тусовка наркозалежних. Ну це ж помилка. Дай Боже, щоб вони принесли і кинули сюди шприц, а не кинули на дитячі якісь там майданчики, дитина ненароком наколиться і собі гепатит С на ровному місці. Де встановлювати урни, визначили самі наркозалежні, працівники поліції та благодійного фонду. Вони ж створили карту розташування боксів. Наше місто стало першим, де вони з'явились. Кропивницький – це перше місто пілотне, в якому є така ініціатива. В інших містах не було. Приїжджали з Харкова, дивилися люди, приїжджали з Києва, дивилися. З Києва навіть попросили алгоритм установки, як ми працювали поетапно. Збирають шприці з боксів кожного місяця, а потім відвозять на утилізацію. Всі використані шприці в таких мішочках, ви бачите, поміщаються в оцю ємкість. Так? Вона має позначки відповідні. Коли вона наповнюється, після цього ці ящики, ми їх перевантажуємо в такі ящики, так, ці шприці. Потім ж ящики запаковуємо і веземо на лісову поляну, в тубдиспансер. І в муфільній печі кидаємо, і вони там згорають. Самі користувачі ін'єкційних наркотиків говорять, що поява боксів захищає містян. Боженці важливі. В первую очередь, что они не являются этими попадя, как делают некоторые. А уже раз мы ними приходится нам пользоваться, то как бы промываем, собираем и приносим где у каждого здесь, ну вы знаете, где место. За підрахунками Олександра Остапова, у місті проживає близько 5 тисяч наркозалежних людей. Вони викидають на вулиці міста приблизно 2 мільйони використаних шприців на рік. Віра Шестакова, Анатолій Басистий. День за днем. За безкоштовною освітою до Великобританії. На Кіровоградщині фахівці з Великої Британії обирають школярів, які отримують стипендію Ельворті HMC. Переможці конкурсу мають можливість безкоштовно навчатися у школах Британії протягом 1 року. Конкурс адмініструється Радою Асоціації директорів приватних шкіл Великобританії. До заключного етапу конкурсу потрапили 21 школяр із Кіровоградщини. Деталі розповість Марія Староста. Фінал проходить на базі економіко-технологічного інституту імені Роберта Ельворті. Сюди приїхали школярі зі всієї області, які пройшли відбір. Серед них Валерія зі Знам'янки. Перший тур, там, де були тести там, з граматики і читання, то цього я взагалі не боялась, тому що з цим в мене проблем не було ніколи. Другий – це написання тексту. Також якби, попалася дуже гарна тема про чи можна купити щастя за гроші. Кандидатів на отримання стипендій із Кіровоградщини 21 – це учні 10-11 класів. Із ними представники робочої групи HMC з Великої Британії проводять інтерв'ю. Співбесіда проходить за зачиненими дверима. Ми дивимося не тільки на академічні показники студентів. Нам важливо, щоб цей студент був хорошим ще в чомусь. Наприклад, щоб він мав якісь музичні здібності. Чи займався спортом, мистецтвом. Нам потрібна та людина, яка б змогла влитися в колектив у Великій Британії. Основна вимога – вільно спілкуватися англійською. Переможці отримають рік безкоштовного навчання за кордоном. Хочеться спробувати щось нове. Дійсно хочу відвідати Англію, навчатися там, тому що є дуже багато перспектив. І я вважаю, це був дуже гарний поштовх до мого майбутнього. Представники робочої групи конкурсу уже відвідали 6 країн. Стипендіатів обиратимуть у 14 країнах. Загалом безкоштовне навчання отримають близько сотні учнів. We don't have any quotas.
У нас немає певної квоти, скільки ми можемо відібрати студентів з тої чи іншої країни. І якщо нам сподобаються багато студентів в Україні, ми можемо дати їм навіть 20 стипендій. А якщо ми подумаємо, що вони безнадійні, ми можемо не дати жодної. Результати співбесіди будуть відомі на початку березня. Марія Староста, Олександр Донцов, «День за днем». Куток пам'яті героїв АТО оновили у приміщенні обласної ради. Розмістили його перед входом до сесійної зали. Раніше тут на стіні знаходилися портрети загиблих військовослужбовців у зоні АТО з усієї Кіровоградщини. Нині їх фото та біографії можна побачити на екрані монітору. Слайди змінюються щокілька секунд. Внизу інсталяції викарбувана поезія Ліни Костенко та гасло «Слава Україні! Героям слава!». Рідкісні рукописи та стародруки 16-18 століть можна побачити у бібліотеці Чижевського. Євангелія, Біблія та видання на релігійну тематику надруковані у типографіях Львівського братства та Почаївської лаври. До обласної книгозбірні потрапили у 1994 році з колекції Олександра Ільїна. За життя колекціонер зібрав чимало цінних книг, картин, старовинних ікон і скульптур. Після його смерті усе було передано державі. Востаннє стародавні рукописи показували 3 роки. Тому тепер містяни знову можуть переглянути ці раритети. Рукописна Євангелія середини 16 століття. Звичайно, воно не повністю атрибутоване, тому воно без місця і без якогось просто манускрипт, який може збагатити навіть просто своїм спогляданням людей. Цей двоколірний рукопис церковнослов'янською мовою – найстаріший експонат. Датується 1550 роком. За останні чверть століття кропивничанам його показують вдруге. Поряд – ще одне рідкісне видання – Біблія 1702 року. Воно переписане із видання 1692 року. Теж оправа зроблена Олександром Ільїним, але досить, ви бачите, сама оправа досить ошатна. Цей рукопис менший за розміром і має інший шрифт та оздоблення аркушів, розповідає бібліотекар Ірина Ритар. Вона значно врочистіша, бачите, використано золото, використані такі прекрасні заставки, прекрасні літери, але шрифт, яким написана сама книга, він нагадує більше просто як рукописний, уже подібний до сучасного. Серед українських стародруків – Євангеліє, яке за 348 років існування жодного разу не реставрувалось. На виставці експонується найстаріша книга з українських стародруків. Це книга, видана у Львові в 1670 році, це Євангеліє в своїй історичній оправі. Звичайно, спереженість така, можна сказати, задовільна. А це найважчий стародрук – апостол. Його вага – майже 10 кілограмів. У ній більше 1000 аркушів. І це апостол, виданий в Почаївській друкарні в 1784 році. Серед 70 книг є видання іноземними мовами. Вони друкувалися за кордоном у 18-19 століттях. Переглянути експозицію можна до кінця січня. Ольга Склярук, Сергій Баранюк, «День за днем». Співочий священник завітав до Кропивницького. Протоїрей Олександр Клименко, який переміг у 7-му голосі країни, приїхав до нашого міста у рамках всеукраїнського благодійного марафону культурно-просвітницьких зустрічей. Під час марафону Олександр Клименко вже відвідав 11 міст. У планах ще 5, а після Великого посту відвідає ще 21 місто. Головна мета зустрічі – інформаційне збагачення людей на духовно-культурні теми. Приїхав він на запрошення Кіровоградської єпархії. Тільки будемо до 11 числа їздити, тому що далі вже остання седмиця перед постом великим. Вже треба трошки, знаєте, вгамувати свої почуття і готуватися до Великого посту. Мета всюди одна – пробувати, знаєте, розширити якісно і кількісно кількість тих площадок, які можуть бути використані для проповіді Христа.
На один менше. Минулоріч Кропивницький приймав 5 чемпіонатів України з легкої атлетики серед спортсменів різних вікових категорій. У 2018-му на стадіоні «Зірка» відбудуться 4 національні старти легкоатлетів. Перший з них – командний чемпіонат України серед юнаків Кропивницький прийматиме 27 та 28 травня. Ще 3 відбудуться у період з 21 по 26 червня. Усі ці дні на стадіоні «Зірка» змагатимуться юніори, молодь та дорослі атлети з усіх регіонів України. Переможці турнірів можуть виконати нормативи на участь у чемпіонаті світу у фінському Тампере та Європи в угорському Дьорі. Юніорський чемпіонат, юнацький чемпіонат, які будуть відбірковими на, серед іншого, на міжнародні змагання. В минулому році Кропивницький приймав і дорослий чемпіонат. Ми намагаємося все ж таки таку вводити черговість, і в цьому році це право передано Луцьку. Зараз по нашій країні, на щастя, йде так, такий тренд є з будівництвом нових стадіонів, манежів. Ми сподіваємося, їх буде ставати більше. На цю хвилину усі новини. Побачимося у день за днем. До зустрічі.